Віктор Франкл, який пережив жахіття концтаборів, у своїй книзі «Сказати життю так» передає найважливіший урок. Навіть у найнестерпніших умовах людина здатна зберегти внутрішню свободу, якщо знаходить сенс життя. Ця книга не просто роздуми психолога, це особистий досвід людини, яка пройшла крізь темряву, але не втратила віру в життя. Головна думка книги – у кожної людини є своє призначення, і саме усвідомлення цього дає сили жити. Франкл каже, що сенс життя не можна знайти в загальному розумінні. Він особливий для кожного і змінюється залежно від обставин. Для когось це любов до рідних, для когось праця, творчість, допомога іншим. У концтаборі сенсом ставало виживання, збереження людської гідності, підтримка товаришів. Франкл наводить приклади людей, які, незважаючи на жахливі умови, знаходили в собі сили йти далі. Він пише про в'язня, який мріяв завершити наукову роботу, або про лікаря, який піклувався про хворих, забуваючи про власні страждання. Ці історії доводять, поки у людини є заради чого жити, вона здатна витримати будь-які страждання. Франкл наголошує, нас можуть позбавити всього, окрім одного – свободи вибору нашої реакції на обставини. Навіть у тлі концтабору він бачив приклади неймовірної мужності, коли люди ділилися останнім шматком хліба або підтримували одне одного, незважаючи на власні страждання. Ця внутрішня свобода, здатність обирати ставлення до того, що відбувається, робить нас людьми та дає силу пережити будь-які випробування. Але свобода неможлива без відповідальності. Людина повинна не просто шукати сенс, а й брати на себе відповідальність за його втілення. Франкл каже, що сенс не можна пасивно чекати, його потрібно створювати. Важливо не просто питати, що мені може дати життя, а ставити собі питання, чого життя чекає від мене. Один з найзворушливіших моментів книги – історія про те, як під час ув'язнення Франкл міцно тримався за спогади про свою дружину. Думка про неї давала йому сили. Він дійшов висновку, що любов – це найвище почуття, вона виходить за межі часу і простору. Навіть якщо коханої людини немає поруч, навіть якщо вона померла, любов до неї продовжує наповнювати життя сенсом. Любов, за Франклом, не обмежується фізичною присутністю, вона живе у пам'яті, емоціях, переживаннях. У концтаборі він зрозумів, що любов сильніша за смерть, адже спогади про кохану людину можуть зігрівати навіть у найхолодніших і найбезнадійніших умовах. Коли навколишній світ руйнується, любов стає тим стрижнем, який утримує людину від падіння у відчай. Кохання, на його думку, це не просто романтичне почуття, а й здатність бачити в іншій людині найвищу цінність. Він згадує, як у таборі люди піклувалися одне про одного, підтримували товаришів, ризикуючи власним життям. Це прояв кохання, не пов'язаний з егоїстичними мотивами, а той, що йде з глибини людської душі. Крім того, Франкл наголошує, що кохання наповнює сенсом не лише щасливі моменти, а й втрати. Навіть якщо людина втрачає коханого, його кохання не зникає. Воно стає частиною його внутрішнього світу, його сили та мотивації. Саме тому він називає кохання найвищим сенсом. Воно дає сили жити, навіть якщо все інше забрано. Франкл також згадує, як у таборі люди знаходили втіху в простих речах – світанку, усмішці друга, доброму слову. Він підкреслює, що навіть у найстрашніших умовах людина здатна відчути радість, якщо її душа відкрита світу. Це говорить про те, що людське сприйняття щастя не залежить від зовнішніх обставин, а визначається тим, наскільки людина здатна бачити красу в дрібницях. Він наводить приклади в'язнів, які раділи рідкісному променю сонця, що проникав у бараки, або сміялися з жарту, розказаного товаришем. Такі моменти давали їм сили жити далі. Франкл підкреслює, що навіть у безвиході залишається місце для маленьких радощів, і саме вони допомагають зберігати людяність. Ця здатність знаходити радість у малому, на думку Франкла, ключ до внутрішньої стійкості. Коли людина зосереджена не на стражданнях, а на тих світлих моментах, які навіть у важких умовах залишаються з нею, вона зберігає сенс життя і віру в майбутнє. Франкл розглядає страждання не як прокляття, а як можливість для духовного зростання. Якщо біль неминучий, потрібно знайти в ньому сенс.
Він наводить приклад пацієнтів, які страждали від невиліковних хвороб, але знаходили сенс у тому, щоб своєю мужністю надихати інших. Страждання без сенсу руйнує, але страждання, яке людина приймає і перетворює, робить її сильнішою. Франкл підкреслює, що люди, які зіткнулися з неминучим болем, можуть або впасти під його тягарем, або використати його як стимул для духовного зростання. Він описує, як багато в'язнів, пройшовши через пекло концтаборів, знайшли зовсім нове розуміння життя. Вони усвідомили, що біль може стати інструментом усвідомлення, що страждання, прийняті з гідністю, дозволяють розкрити внутрішній потенціал і знайти новий сенс існування. У книзі розповідається історія літнього чоловіка, який втратив свою дружину і поринув у глибоку депресію. Франкл запитав його: «А що було б, якби ви пішли раніше, а вона залишилася одна?» Чоловік замислився і зрозумів, що, переживаючи втрату, він уберіг кохану людину від таких самих мук. Це усвідомлення допомогло йому знайти сенс у своїх стражданнях і прийняти їх з вдячністю. Франкл також пише про людей, які, втративши все, знаходили сили допомагати іншим. Він розповідає про матір, чия єдина дитина загинула, але яка присвятила своє життя турботі про сиріт. Такі приклади доводять, страждання можуть зламати людину, а можуть зробити її сильнішою, якщо вона бачить у них вищу мету. У книзі розповідається про людей, які змогли перетворити свій біль на джерело натхнення. Франкл пише про людину, яка втратила всю родину, але вирішила присвятити своє життя допомозі сиротам. Її горе стало рушійною силою, яка спонукала її зробити щось значуще для інших. Ця людина знайшла сенс не у спогадах про втрату, а в тому, щоб дати любов і турботу тим, хто сам був позбавлений родини. Франкл також розповідає про художника, який, незважаючи на каліцтво, продовжував малювати і ділитися своїми роботами зі світом. Його фізичні обмеження не стали перешкодою для вираження внутрішнього світу і передачі емоцій через мистецтво. Він усвідомлював, що його картини можуть надихати інших, дарувати надію і показувати, що творчість – це спосіб подолання болю. Крім того, Франкл згадує історії тих, хто, переживши жахливі випробування, вирішив присвятити своє життя підтримці інших людей. Наприклад, колишні в'язні концтаборів ставали психотерапевтами, щоб допомогти іншим пережити травму, а ті, хто стикався з важкими хворобами, знаходили втіху в тому, щоб підтримувати пацієнтів з подібними випробуваннями. Ці історії доводять, що навіть у стражданні можна знайти сенс, якщо не здаватися. Людина, яка усвідомила, що її біль може допомогти іншим, перетворює її на потужну творчу силу. Франкл розповідає, як сам рятувався в таборі думками про свої дослідження. Він писав книгу в уяві, промовляв подумки лекції. Робота, творчість – потужні джерела сенсу, які допомагають людині рухатися вперед, навіть коли все здається втраченим. Він переконаний, якщо у людини є справа, якій вона віддана, вона може вистояти навіть перед лицем смерті. Людина, яка усвідомлює важливість своєї праці, стає сильнішою. Франкл наводить приклади в'язнів, які, незважаючи на найважчу фізичну працю, зберігали в собі гідність. Один мріяв повернутися до своїх пацієнтів, інший – дописати книгу. Вони не дозволяли обставинам зруйнувати свою віру в сенс життя. Франкл стверджує, що кожна людина має свій власний неповторний сенс, але його не можна нав'язати ззовні. Він розкривається через кохання до близьких, до людства, до самого себе. Працю, будь-яку справу, якій людина присвячує себе з повною віддачею. Ставлення до страждань, здатність знайти сенс навіть у болю та випробуваннях. За Франклом важливо не боятися ставити собі питання: чому я живу? Що робить моє життя важливим? Тільки чесні відповіді на них допоможуть знайти сили йти вперед. «Скажи життю так» – це не просто книжка про виживання, це справжній путівник до того, як жити осмислено, попри все. Франкл навчає, що за будь-яких обставин людина здатна знайти сенс, а отже і сили жити. Головне – пам'ятати, що сенс не можна шукати в зовнішніх обставинах, він народжується всередині нас. Ми самі створюємо його через любов, працю, стійкість та відповідальність. Життя чекає від нас відповіді, і тільки від нас залежить, якою вона буде.
Франкл показує, що навіть у найжорстокіших випробуваннях людина може залишатися людиною. Його книжка – це заклик не здаватися, не втрачати надію і завжди шукати сенс. Адже поки у нас є заради чого жити, ми здатні подолати будь-яке як. А якою людиною вас робить кохання? Будемо раді почути вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть усі. Ставте вподобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.